Більше місяця минуло, як сім'я Наталії Рос та Ігоря Яроша втратили все, що мали – домашні речі, заощадження, документи, техніку, а головне – житло. Пожежа, яка сталася 5 травня на вулиці Старострижинській, знищила будинок до фундаменту. Постраждав навіть дах сусіднього помешкання. Вже місяць, як подружжя з двома неповнолітніми дітьми 11 та 13 років живе у знайомих. Пожежа сталася через загоряння генератора. Його вмикали через постійні відключення електроенергії в мікрорайоні. Будинок був старий, дерев'яний, спалахнув одразу. Я там оцим шлангом, що огороди поливають, і щось намагався, але ніяк, тільки опіки отримав. І за, як казав мій син, за 40 хвилин вже згоріло все. Подружжя змогло врятувати лише дітей та домашніх тварин. Тепер на колись затишне подвір'я Ігор з Наталією приїжджають, щоб розібрати залишки згарища. Діти болісно переживають втрату. Коли ми тут з'являємося, тому що треба щось робити, треба розбирати, треба відбудовувати будинок, зашкалює. Тому що це був не тільки наш дах над головою, це було наше сімейне гніздо, яке ми дуже любили і в яке вкладували все своє серце, всю свою душу. Ось діти тут не дуже хочуть появлятися, тому що їм боляче те бачити те, що колись було їх місцем проживання. Вони тут раділи, вони тут з друзями зустрічалися. Одразу після пожежі багато чернігівців відгукнулися і допомогли сім'ї речами та коштами, і навіть будівельними матеріалами. Велика подяка людям за те, що вони відгукнулись на нашу цю беду і допомагають. Гроші перераховують, сюди їжу приносять. Зараз нам допомогли з лісом. От, мабуть, зараз зараз прямо сюди їде машина з піломатеріалом, десь з 5 кубів, а зараз ціни такі, що от, космічні. От, і отак от нам люди допомагають. Тобто допомагають депутати. От коли ми писали, там приходять гроші на рахунок. Ну ось так, але ж цього капля в морі. Родина не впадає у відчай, планує відновлювати будинок, але для відбудови потрібні чималі кошти. Ми дуже хочемо відбудувати наш будинок і прохаємо всіх небайдужих, щоб допомогли нам, хто чим зможе, з матеріалами, грошима. Ми залишились на вулиці і живемо ми в друзі. Тобто дуже хотілося б відбудувати до холодів, хоча б пару кімнат, щоб було, щоб ми вже могли тут почати жити. Збір коштів на допомогу родині триває. Для всіх, хто може підтримати постраждалих, номер картки для допомоги на екрані.